Сильні, бо єдині. Єдині, бо маємо спільне бажання – перемогти. Щодня ми протидіємо та боремося з ворогом на різних фронтах. Потужна підтримка з боку зарубіжних партнерів – це надійне дружнє плече, це те, що ще більше додає сил і бажання перемагати. Підсилює віру бачити Україну вільною, могутньою та незалежною. Допомога іноземних донатів фандрейзингової платформи United24 – вагомий внесок у придбанні матеріально-технічного забезпечення для відбудови країни. Зокрема, для потреб Державної спеціальної служби транспорту надійшло понад 55 мільйонів гривень на придбання спеціальної техніки для будівництва та відновлення транспортної інфраструктури, зруйнованої російськими окупантами у ході повномасштабного вторгнення в Україну. Нові зразки техніки в рази краще, легше працювати, особовий склад може працювати в теплі, з гарним освітленням навіть ми можемо вночі працювати, виконувати задачі. Не порівняти з тим, що у нас було раніше. В кабіні холодно, солдат замерзає, тут сидить в одній футболці, працює. Любо глянути. На сьогоднішній день спецтехніка вже встигла себе добре зарекомендувати у щоденній роботі, що допомагає значно покращити умови роботи військових та прискорити процес виконання відновлювальних робіт на деокупованих територіях. Я водій катка GCB. Ця техніка нова, сучасна, комфортна. Добрі умови роботи. Працювати навіть в таку холодну пору добре, тепло. Працюю на ескалаторі з червня місяця. Виконую справно свою роботу, задля чого вона предназначена. Працюю на бульдозері «Шантуй». До цього працював на старих. На новому бульдозері набагато легше працювати в ньому. Він швидше заводиться, краще заводиться. Тепліше, там менше ламається. Це сприяє кращій активності цієї роботи. Так, об'єкт за об'єктом, військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту відновлюють транспортну інфраструктуру країни, з'єднують населені пункти, об'єднують громади, відновлюють віру та надію у людей в мирний завтрашній день. Хотілося б подякувати і командуванню нашої частини, і командуванню адміністрації, іншим організаціям, які надавали нам і надали техніку. Від себе особисто сказати дякую, тому що наші солдати в теплі працюють, і ми виконуємо набагато швидше поставлені задачі і якісніше. А відтак, кожен новий день наближає нас до нашої спільної перемоги. Ворога переможемо, країну відбудуємо. Бажаю, щоб в Україні був мир і щоб все ми відстроїли. Щоб ще закінчилась війна, прибути додому без перемоги, як і всі. Бажаю перемоги над ворогом. Слава Україні!